Hello to everybody. This is just simple walking day in Grand Amour Atelier. This is Аня Майта. Аня. Привет. Аня делает платье для свой, ой, для Адикадзе. Меня убьют Адикадзе после этого. Это ж было наживо. Написано, пером не вырубишь топором. Это Соля. Наша Белоснежка. Соля! Привет! Привет. Это Галя. Нет. Девчонка-одуванчик. Скромная, добрая девочка, которая бьет Аню. За непослушание. Галя, что ты робишь? Ну, помаши людям ручку, ю. Ну, шо, ну, Женя? Ну, це не професійна зйомка, це тільки кастинг. Давай, помаши ручку. Так, привіт, Андрій. Слухай, ми так класно потусили в кізомбі-клабі. Я тобі дуже вдячний, що ти мене витягнув. Там наша сукня для естонської пари. Над нею працюють наші швеї, художники. Я не знаю, прям на всі руки майстри. Аня? Ні. Що ні? Треба махати людям ручкою, ти наживо йдеш. На весь світ трансляція. Ляна? Ну скажи привіт зі Львова, ну що ви такі прям сором'язливі? Що про вас подумають? Європейська столиця, а той навіть одне слово сказати не можете. А ну, привіт зі Львова, хто передасть? Давай 3-4. Да. Привіт зі Львова! О, вот. Це у нас новенькі дівчата працюють. Да. Ну це у нас солодка парочка Twix. Як? Клички. А чого клички? Ні. Вони твікс. Клички незграбні. Не вміють розмовляти. Хай мені привіт передадуть. А, дівчата, передайте привіт Андрію, будь ласка. Андрій, скажіть, будь ласка, привіт. Ну що ви так соромізали? 3-4. О, Наталка, передавай Андрію привіт. Привіт, Серега. Добрий день, Світлана. Та, у нас класно. Дівчата, вам Світлана передає з Ізраїля вітання і каже, що дякує за ваш труд. Дякую. Та. Аня Лісовая, дивись. Наско, did you see? It's you. Хузермо, Сабріна Манзі, Little Star. То що? Андрій з Лондона каже, боже, скільки котиків у тебе працює. Андрію, це не котики. Ні, це ж дівчатки. Які вони котики? Це кошечки. Ніна. Our Georgian star Salome. Наска, привіт! Привіт, Наску! Женя Лібман. Це наші зірки з Тернополя. Саня і Катя Муляри. Цих тьоток я не знаю. Просто були красиві, я їх повісив на стіну. Зараз я вам покажу, де працюють наші швей-закрійники. I'll show you where our sewing atelier is located. Привіт! Привіт! Куди ви убігаєте? Андрій, ти що, які вони сінгл-леді? В них знаєш, скільки прихильників? Ти не одних такий.
Андрій каже, це що все у тебе одинокі, одинокі дівчата? Я кажу, ага, раз мечта. Та Андрій, Еля запитує, чи ти одружений, чи ні. Еля, це ось ця дівчинка красива. А це Софія, тікає. Артем, привіт. Thank you, Тьома. Thank you. I'm waiting to see you on the European Championship. Это еще одно платье для твоей партнерши. Эля, Андрей из Лондона говорит, что он одинокий. Андрей, ты мне казал, что у тебя девчина есть. Тёма, это следующее платье для Лики. Делаем. Такое будет крутое. Ну, покажу мой кабинет рабочий. Here we go. This is my working room. And this is my cabinet. It's too dark here. Just a second. Sofa for sleep. I'm now at work. I'm just sleeping here. And this is my sketch table. And this is what I'm actually doing. I'm drawing a little bit. Спасибо, Тёмка, спасибо. Мы стараемся. Но это только начало. Оно будет ещё круче. Here I am making a photo of dresses. And here is a little bit of dress. Okay, it was just 5 minutes from our working day. I hope everybody's well. I wish you a good day, good mood, good emotions. And I hope you are happy now. If you are not happy, just smile. Аня, скажи, що всім треба посміхатись, щоб бути щасливими. Смайли, everybody. Wow. Okay, everybody, bye-bye. Ciao.